Ми тримаємо удар, боремося, впевнено крокуємо до перемоги. З першого дня вторгнення стало зрозуміло, що ворогу нас не здолати. Бо ми єдині, сильні, нескорені. Ми відстоюємо правду, впевненість, добро. Відстоюємо свої території. Ми збережемо Україну для своїх дітей. В її цілісному вигляді. Бо Крим наш і Донбас також. Родючі чорноземи дають врожай українського хліба, а Херсон дає українські кавуни. Туристи обожнюють український Крим, а весь світ – гостинні українські Карпати. Ми вистоїмо, бо маємо міцний тил. Наша опора – українські трудівники, вчителі, металурги, лікарі, пекарі, фермери, садівники, бізнесмени. Наша турбота – українські матері, волонтери, капелани. Наша наснага, наші діти, їхні щирі очі, очі дітей, у яких украли дитинство, дітей, які завчасно подорослішали. Ми переможемо. Вже скоро. У війні нам допомагає не лише високоякісна точна зброя, яку ми отримуємо від дружніх народів. Нам допомагають наші серця, які б'ються так, з кожним патріотом, з мільйонами людей, які прагнуть нашої перемоги. Сьогодні ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Ми сильні. Ми вистоїмо. Перемога за нами. Перемога скоро. Слава Україні! Слава нації!